У Хусті ще у 2016 році взяв старт проект, що передбачав будівництво центру надання адміністративних послуг. Наразі він на завершальній стадії будівництва, адже лишилося всього нічого, і навесні об'єкт таки здадуть в експлуатацію. Ми виграли тендер по будівництву ЦНАПу у 2016 році і осінню 2016 року стартували в будівництві. На даний час виконано роботи будівельно-монтажних виконані на 70-80%. Завершення планується до кінця березня місяця. Додатково в місті з'явиться 25 робочих місць. Тут ми хочемо об'єднати і видача паспортів, і видача всіх інших документів і МРЕО, видачі посвідчень, видача регістраційних посвідчень на автомобілі. І наш дозвільний центр також буде переведений туди. Тобто ми хочемо закумулювати в цьому приміщенні, щоб людина прийшла по будь-якому питанню, щоб вона могла там здати відповідні необхідні документи і отримати по результатам розгляду цих всіх матеріалів відповідний документ, чи то паспорт, чи дозвіл на ведення роботи, будівництва і таке інше. Тож поблизу Хустської міської ради, на місці, де колись стояли старенькі гаражі, дозвільний центр і побудували. Загальна кошторисна вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень. Освоєно наразі близько 3 мільйонів. 2 мільйони ми отримали із державного бюджету по деферовським коштам і порядка 900 тисяч ми своїх місцевого бюджету розрахувалися з підрядчиком наших грошей. На цей рік ми заклали 1 мільйон наших грошей. Зараз до цього питання хоче долучитися і Міністерство поліції навіть України. Вони готові проспонсорувати нам комп'ютерну всю техніку, внутрішню начинку. І зараз в завершальній стадії переговорного процесу ми знаходимося, що я думаю, що це нам також вдасться вирішити позитивно. Як бачимо, зараз підрядники проводять вуличні роботи, брукують подвір'я. Усі комунікації до будівлі підведені, однак роботи всередині приміщення призупинені. Погодні умови не дуже сприяють нам для того, щоб понаружив все зразу. Плюс є деякі такі технічні питання, які зараз призупинені роботи всередині, не подано ще напруга. Зараз вирішується питання з обленерго по подачі напруги. А так, в принципі, роботи ведуться. До слова, огорожу тут зводити не будуть. Перед будівлею лишають місце для парковки. По попередніми підрахунками, до 5 мільйонів у нас буде поступлення із мита, із інших проплат, які будуть йти, і це буде йти у бюджет міста. Щодо обслуговування, то спершу обслуговуватимуться тут жителі Хуста та району. Однак, цілком імовірно, що географія обслуговування буде розширятися.